Зрештою, у Львівській міській раді обговорюють план оборони міста в разі ескалації з боку Білорусі. Про це і повідомляє Андрій Садовий, наш мер. Ситуація я процитую. Ситуація на білорусько-українському кордоні є непередбачуваною і в цьому є найбільша складність. Вже це, до речі, розібрала на цитати цю цитату. Сьогодні я зібрав оперативну нараду за участі військового та цивільного керівництва Львова для того, щоб розуміти, як ми будемо діяти на випадок ескалації з боку Білорусі. І під час наради керівники проговорили план оборони, сили, засоби, які є у підпорядкуванні власне міста. Цікаво зрозуміти, пан Любомир, чи відомо вам щось ну, про те, як ця система працює? Бо я, наприклад, не можу зрозуміти, що це таке. Ну, За штаб усе, садового. ну насправді, якби, я не є вхідний в штаб садового, так само, як і діючі депутати міської ради. Може, окрім керівників фракції, якщо я не помиляюсь, ну я не знаю там. Не готові 100% гарантувати за фракцій. Тобто, з того, що я читав в соціальних мережах, засоби масової інформації, це є формування стратегічного запасу з продуктів, з е, стратегічного запасу з спального, тобто медицини. Ну і ще е, навіть в, до початку повномасштабного вторгнення е, тобто, прийнято рішення зробити підземну операційну, підземну лікарню. Е, в одній з лікарень Львова, так скажем, буде mm -hmm. точно де, тобто, для того, щоб в разі потреби надавати медичну допомогу і на е, навіть там повітряні тривоги не. Тобто, або до Господи якась там активні більше бойові дії, тобто, щоб мати змогу лікувати людей. Ну тут треба сказати, що насправді Лівіян в цьому контексті цікавили два нюанси, скажімо так. Та? Перший про те, що штаб відбувся, Андрій Садовий полетів таке на конференцію з відновлення України. Ну, Це ніяк не пов'язані дуємо речі. Та, Після через то, заяви, ну, власне. Ну, тобто, Андрій Садовий там. А друге, це про те, ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування зараз функціонують дещо по іншому, ніж до воєнного часу. Та? Там, обласна адміністрація нанімає там, величезну кількість Якихось повноважень і от просто цікавить от такі штаби, та? як би вони мали засідати? Можливо, ну, називаємо це під наглядом обласної адміністрації військової, яка, по суті, приймає фінальні рішення, ну, тут, точно чи... не так, як зараз, то міська раді буде відбуватися. Давайте не будемо відкидати все рівно, що у нас хоч війна, але все рівно десь якийсь політичний аспект завжди присутній. І Андрій Іванович завжди такий був амбітний в питанні політики. І він завжди, навіть якщо є там орган, який над ним, має приймати рішення, вони все рівно стараються зуби показати львівська міська рада, тобто що вони також щось можуть зробити питання. Я вважаю, що потрібно вже на більше ніж 130 день дійсно об'єднатися. Це має бути під керівництвом Максима Козецького. Тобто, місто має допомагати з господарської частини, бо ода. Тобто військово цивільна адміністрація, перепрошую, Львівська міська рада це трошки різні, бо місто воно більше господаркою займається. Місто має допомагати в господарській частині. Тобто, що ми можемо з резервного фонду чи з загального фонду. Е бюджету, бюджетів міста докупляти якісь речі і передавати їх та військово цивільній адміністрації. Тобто вони зараз мають консолідовано разом працювати для того, щоб регіон був життєво забезпечений необхідними речами. Тобто не має бути десь таке перетягування. Але головне, щоб не було так, як засідання Мальвської міської ради, яке відбувається вперше за час масштабного вторгнення Росії в Україну на четвертому місяці війни. Зрештою, так і що туди не пускаєш журналістів.